забиває, а взагалі тому що дуже корисно виглядає. Ткаченко! Спробують заграти Сандула. Не доходить до нього передача, довго її вицілює. Плюс 12, плюс 11, тому що Шакаті мат, 36 на 25, Мовклі! Треба бути згори, Брентон Янг віддає результативну передачу, а Кріс Коуклі. Виходить передача до Брентона Янга, той хорошу скидку робить на Івана Ткаченка.